Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 85-й день боротьби за нашу незалежність і свободу. І сьогодні, у Всесвітній день вишиванки, ми вперше гостро відчуваємо сенс вислову «вишитий код нації». Маленькими хрестиками ми залатаємо рани на тілі України, і світ знов побачить нашу уквітчену націю. Про незламність та стійкість українців – далі у випуску. Вони з невеликого селища на Нікопольщині, але їм дякують зі всієї України. Волонтери з Томаківки виготовили 300 бронежилетів для наших захисників. Символ сміливості, боротьби, незламності та перемоги. Цьогоріч, 19 травня, Україна святкує Всесвітній день вишиванки. Руський воєнний корабль «Все» на 40-ти потоплення крейсера «Москва». 23 травня «Укрпошта» презентує нову марку. Її продаватимуть по всій країні. Містична вистава, спіритичні сеанси, пророцтво від мага та різноманітні майстер-класи. Цими вихідними музей історії Дніпра перетвориться на волонтерський центр. Про це та інше більш детально. 5 разів обстріляли окупанти Зеленодольську громаду на Дніпропетровщині. Надвечір 18 травня рашисти гатили з далекобійною зброєю по прикордонних територіях Криворізького району. Снаряди прилітали в поля. А сьогодні вночі приблизно о 2-й Зеленодольська громада знову потрапила під ворожий вогонь. Орки били з градів та ураганів. Снаряди, зокрема, заборонені міжнародними конвенціями, влучили в житловий сектор. Зруйновано з десяток будинків. Село зараз частково без світла та газу. Зазначимо, за час повномасштабного вторгнення із Зеленодольської та Широківської громад виїхали майже 14 тисяч мешканців. Був обстріляний населений пункт Велика Кострунка. Є руйнування житлових будинків, і часткові, і більші руйнування. Головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Обстрілювали з далекобійної зброї, як завжди, з-під тишка підло. Нічого страшного, переможемо, тримаємося, віримо в ЗСУ. Нарешті території Дніпропетровщини нині спокійно. Ситуація у громадах контрольована. Ворога в області немає. Кордони під захистом ЗСУ. Вчергове подовжили. В Україні продовжили воєнний стан. Цього разу на 3 місяці – до 24 серпня. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. МЗС має проінформувати ООН та послів зарубіжних країн про продовження військового стану в Україні. Усі обмеження, пов'язані з дією воєнного стану, зберігаються. На 90 діб подовжили в країні і загальну мобілізацію. За зраду мав отримати губернаторське крісло. СБУ затримала у Дніпрі брата Олега Царьова. За даними української спецслужби, родич екс-нардепа зрадника, ініціатора Новоросії і поплічника Януковича намагався організувати диверсійну діяльність у Дніпропетровській області. Зокрема, його завданням було дестабілізувати ситуацію, влаштувавши серію вибухів на об'єктах транспортної та критичної інфраструктури. У відомстві кажуть, брат Царьова мешкав у Дніпрі з часів Революції Гідності. При цьому не розділяв суспільних настроїв і бажав повернення президента-втікача. Всі ці роки він вів тихе і непримітне життя та підтримував міцний зв'язок з братом, який переховувався в Росії. Наразі фігуранту оголошено про підозру. Зараз вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою. Співробітники СБУ встановили за ним контроль ще на первинному етапі підривної діяльності і запобігли неминучим негативним наслідкам. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили у спеціально обладнаному схроні зброю та боєприпаси, тротилові шашки для вчинення диверсій, банківські картки та паспорт громадянина РФ. На Дніпропетровщині СБУ заскочила на підривній діяльності й колишнього силовика. Ворожий агент розхитував внутрішньополітичну обстановку в регіоні. Зокрема, поширював в інтернеті заклики на підтримку окупантів та намагався нав'язувати людям ідеї так званого «руського міру». Свої провокативні дописи розповсюджував через соцмережі, у тому числі заборонені в Україні. За успішне виконання завдань в разі окупації території Дніпропетровщини зловмиснику обіцяли керівну посаду в силових структурах. Наразі фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
За даними слідства, зловмисником є колишній працівник обласного управління міліції, який у 2014 році відмовився брати участь в антитерористичній операції на сході України та звільнився з лав МВС. До початку повномасштабної агресії РФ він підшукував однодумців, яких намагався залучити до підривної діяльності проти нашої держави. Свої злочинні дії координував з депутатом регіонального осередку партії «Єдина Росія» у тимчасово окупованому Криму. Вони з невеликого селища Нікопольського району на Дніпропетровщині. Проте їм дякують зі всієї України. Мешканці Тумаківки, згуртувавшись, допомагають українським захисникам. Збирають харчі, ліки, одяг, засоби гігієни і все це везуть на передову в найгарячіші точки. Та найголовніше для кожного бійця – бронежилети. Їх навчились виготовляти самотужки і вже за неповні 3 місяці війни зварили більш ніж 600 броніків. Виготовляють їх і власним коштом. Допомагають і небайдужі. Як гуртом тримають волонтерський Тумаківський фронт, наша Ольга Величко розкаже. Ще всередині лютого вони мали власний бізнес, платили людям зарплату та будували плани. Сьогодні ж... Так у нас проходить ранок. Оце сьогодні зараз все їде на харківське направлення. Це їхні нові реалії. Вони – підприємці із селища Томаківка Нікопольського району. 4 родини, які поклали на важелі свою роботу та заробіток. Коли з їхнього селища на фронт пішли перші бійці, постало питання захисту та амуніції. Кажуть, гостра потреба була у бронежилетах. Процес виготовлення йде повним ходом. Це зараз про виробництво бронежилетів вони знають все до деталей. Та для цього знадобилося чимало сил, нервів, спроб та, звичайно, власних коштів. Поки підібрали електроди правильні, поки підібрали метал, який потрібний, поки отшили так, як треба, почали мінятися опитом. Почали бачити наші ошибки, почали їх справляти. Виходить, на 2 руки, на 2 гаража, на 2 команди пішов ефект. Коли зварювання металу опанували, виникла інша потреба – цупка тканина. Я свої кошти $1600 перерахувала в Туреччину, в Стамбул. Не було тканини «Оксфорд 1200» ніде, не в Україні, навіть в Стамбулі. Знайомі поплили на кораблі в шторм, купили ту тканину. Логістику построїли в Польщу, відправили її в Варшаву, з Варшави у Люблін. Так почалися відшив наших бронежилетів. Тумаківці кажуть, доки кожен бронежилет не протестують, на фронт не передають. За це вже отримали вдячні відгуки. Спасибі передавали і командири підрозділів, і рідні військових. Жіночка телефонувала, плакала в телефон. Це було приблизно, наверное, в кінці березня, що ваш бронежилет врятував життя моєму чоловіку. Ми плакали всі. Їхній координаційний штаб у Нікопольському районі люди називають Криївка. Хоча самі волонтери прозвали його маленьким мурашником. Медикаменти, їжа, одяг, взуття, засоби гігієни і, звичайно, броня. З невеликого приміщення в селищі цю допомогу доправляють військовим напередок. Дуже дякую Лілії Лях та команді. Рота охорони в нас тепер трошки вдягнута. Знайшли мені, як людині з дуже проблемною та великою ногою, берці літні, щоб моя нога була взута. Трішки в куснях і навіть для тоськи знайшли. Докорінно війна змінила життя і 20-річної студентки Яни. На носі у дівчини захист диплому з політології. Проте, зізнається, про навчання зараз жодної думки. Каже, більш корисною відчуває себе у волонтерському штабі. Після війни, мені здається, я буду і фармацевтом, і, я не знаю, ходити в походи, в гори, буду знати, як варити бронежилет. Що таке ресори, що таке плити і взагалі про все. Дуже багато моїх одноліток, вони всі в ТРО, в ЗСУ, є снайпера. І мені дуже прикро те, що нам всього по 20 років, 20, 23, 25, і вони зараз там кладуть своє життя. От ми передаємо хлопцям нашим 6 бронежилетів, обув. З миру по нитки, Путіну петлять. Надихає на плідну роботу томаківців не лише дяка хлопців з передової, а й 10-річна Уляна піснею. Дівчинка співає для військових. Популярна нині «Я, Україна» у виконанні маленької Уляни вже стала молитвою для бійців на фронті. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль. Що мене цілять звідусіль. Коли перше почула цю пісню «Я Україна», накачувалися сльози. Вона розповідає, яка в нас сильна країна, що захищає наша країна нас від куль, що в неї цілять звідусіль. Наша країна дуже сильна і непереможна. З
Співає дівчинка вже 5 років. Викладачка вокалу Галина каже, боялася, що Уляна на час війни замкнеться і покине спів. А маленька зірочка сцени навпаки наполягла, аби тепер її репертуар був виключно з українських пісень. Хотіла її переключити як педагог. Думаю, ну можливо, щось таке нейтральне поспівати, можливо, і веселе. Щоб вона не думала навіть про це війну. Ви знаєте, вона каже, не можу співати зараз в цей день, в наш час, оці пісні, які веселі, веселого характеру. Кожен воює на своєму фронті. І ми хочемо воювати з тим, що ми з нашою зброєю, піснею. Уляна зі своєю викладачкою з вокалу пішли далі. Готують концерт на підтримку військових. І з українськими піснями поїдуть до хлопців на передову. Будьте сильні. Дякую вам велике за кожен новий день. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагають українцям із-за кордону. Американський актор Річард Гір вже продав свій ягуар, а виручені майже 32 тисячі доларів передав на потреби українців. Раритетну автівку він придбав у 1999 році і до сьогодні наїздив на ній лише майже 50 кілометрів і не втрапив ні в жодну ДТП. Ягуар з люксовим оздобленням кольору антрацитової перлини, оснащений чорним м'яким верхом із заднім вікном із підігрівом. Додаткові зовнішні деталі. Далі – протитуманні фари, омивачі фар, потужна радіоантена та подвійні вихлопні отвори з полірованою обробкою. Щоб допомогти Україні, актор виставив авто на аукціон. Загалом зробили 17 ставок. Переміг користувач під ніком Сі Флойд. Він заплатив за автівку 31 750 доларів. Отримані гроші Гір рівномірно розподілив між благодійними фондами World Central Kitchen та Open Arms Ukraine. Вони допомагають тим, хто постраждав від повномасштабного вторгнення Росії. Підтримати українських захисників малюнком. Один з благодійних фондів спільно з Укрпоштою створили проєкт «Малюнок герою». Кожен з будь-якої точки світу може висловити вдячність та свою любов нашим бійцям. Зробити це просто. Намалюйте картинку та надішліть її на адресу відділення Укрпошти на Хрещатику. У листі необхідно вказати, кому саме ви надсилаєте малюнок – військовослужбовцю, лікарю або ж рятувальнику. Всі роботи публікуватимуть на Facebook-сторінці проєкту «Малюнок герою». Півтисячі робіт, що оберуть рандомно, увійдуть до цифрової колекції. Її планують продати, а виручені кошти спрямують на створення дитячого садка майбутнього. Малюнок герою можна відправити до 17 червня. Часто на малюнках українських дітей – символ українського народу – вінок, сплетений з різноманітних квітів. І не дарма, адже здавна вважали, що живе цвітіння має чудодійну силу і захищає від лиха. Ці спогади маленьких українців збережуть у віртуальному музеї. Для цього започаткували проєкт «Діти проти війни». Він збирає дитячі роботи та їхні історії. Хтось малював свої картини у бомбосховищі, хтось у бабусиному будинку, а хтось на чужині. Щоб долучитись до проєкту, треба зареєструватися на сайті Children Against War. Там можна також підтримати нашу творчу малечу. Символічно. На сороковини потоплення крейсера «Москва» 23 травня на світ з'явиться марка «Руський воєнний корабель. Все». Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Наклад новинки – 5 мільйонів примірників. Буде два номінали марок – для відправлень по Україні з написом «Смерть ворогам» та за кордон з написом «Слава нації». Їх продаватимуть у різних куточках України, навіть у найвіддаленіших. Робитимуть це поступово – по мільйону на тиждень. Офлайн у відділеннях та на онлайн-майданчиках. Ліміт, як і раніше – по два блоки на замовлення. Окрім марки з легендарною фразою, для замовлень в мережі будуть доступні футболки, світшоти, магніти. Ніти та інші тематичні марки. Символ віри, надії, любові. Символ сміливості, боротьби, незламності та перемоги. Вишиванка. 19 травня Україна святкує Всесвітній день вишиванки. Навіть у війну українці одягають національну сорочку. Хтось дістає вишиванку із шафи, дивом вцілілу на півзруйнованому будинку, а хтось втратив її разом із домом. А дехто взяв сорочку із собою в інші країни, куди вигнала війна. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові. Про строкату сорочку, як вишитий код України. Наша Ольга Величко далі.
Душа України, що підтримує зв'язок поколінь. Вишиванка – наша сила та знак нескореності. Вона оберігає нас своїм сакральним кодом. До свята в одному з дніпровських магазинів гаптованих сорочок – останні приготування. Учора був хороший день, і позавчора. Сьогодні чуть-чуть вже тихіше. Свою сорочку прийшов обрати 11-класник Нікіта. Хлопець шукає вишиванку для шкільного флешмобу. Каже, обирає між чорною, синьою та зупинився все ж на блакитній. Мені подобається колір і подобається, як вам сказати, візерунок, орнамент сам. Я вважаю, що коли я купую собі вишиванку, то я показую, що я показую людям, що я не байдужий до своєї країни і не байдужий до ситуації, яка склалася. За своєю ідеальною сорочкою до дніпровської крамниці завітала Ганна. Жінка – переселенка із Сєвєродонецька. Каже, війна навіть посилила її дух українки. Хоча до цього в гардеробі вишиванки не мала. Це буде перша, тому будемо шукати щось дуже яскраве, цікаве. Спочатку приміряла синю, але, каже, більше личить сорочка біла. Ця така класична вишиванка, вона дуже яскрава, дуже гарна. Наші жінки-україночки, вони розуміються на моді. Це 100%. Сорочки чоловічі, жіночі, вишиті сукні. Ляні вишиванки на будь-який смак та з будь-яким орнаментом. Оця ось, наприклад, це Дніпропетровського регіону. Завжди червоно-чорному кольорі. Це Петриківка, Петриківська розпись. Петриківська, вона йде як розпись, її ні з чим не спутаєш. Є сорочки на будь-який гаманець. Сукня – від 3,5 тисяч гривень, вишиванка – від 1,5 тисячі. Вишиванковий бум напередодні Дня вишиванки і в сестер Анастасії та Ярослави. Жінки більш ніж 10 років вимережують орнаменти машинками. Кажуть, їхній козир – час. Якщо вручну сорочку створювати щонайменше місяць, то на машинну вишиванку – день-два. Це два рукави від старовинної вишиванки. Її замовила пані зі Львова. Це відтворення борщівської вишивки. Ось на мені теж представлений один як з варіант – теж одна з наших ходових моделей. Да, так. Хоча ми знаємо, що у Львові дуже багато майстринів вишивальної справи, але от пані звернулася до нас. Захотіла не ручну вишивку, а машину. Серце цеху – ця 3-метрова машинка. Сестри кажуть, їхні сорочки носять в усьому світі. За весь час, які тільки замовлення не отримували, були й непрості забаганки. Вишиванка 18 століття. У нас було тільки його фото цієї вишиванки. І по фото повністю відтворювали цю вишиванку. Брали тканину, відбирали нитки, щоб все-все було 100% подібне. Ручна вишивка – це час. Машинна вишивка в цьому плані виграє. Найсильніший оберіг – це той оберіг, який вишитий рідною людиною з любов'ю. Це Анастасія. Їй вишиванку створила мати. Каже, має ще кілька сорочок та вишиту сукню. Однак материна вишиванка – найцінніша. Вважаю, що вишиванку можна носити не кожен день, але не обов'язково її носити на День незалежності або на День вишиванки. Ми можемо її носити кожного дня, і це круто, що в нас є наш такий традиційний одяг. Але я вважаю, що коли на свята люди всі вбираються у вишиванки, це нас ще більше єднає. Вишиванками сьогодні майорять соцмережі. У гаптованих сорочках і поодинці, і цілими родинами. Навіть відомий песик-сапер Патрон теж змінив бронежилет на національне вбрання. Долучився до патріотичного флешмобу і телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде так само вишито яскравими барвами та орнаментом перемоги. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі волонтери дарували переселенцям вишиванки. Народне вбрання отримали й діти, які нині мешкають в одному із шелтерів міста. Разом з цим малеча долучилася до флешмобу. Маленьких українців вчили народним танцям, притаманних різним регіонам країни. Бачила вишиванкове свято наша Анастасія Вільхова. Напередодні свята волонтери Дніпра запустили флешмоб «Подаруй дитині вишиванку». Приєднатися міг кожен. Для цього було достатньо принести вишиту сорочку до одного з центрів гуманітарної допомоги. Враховуючи той факт, що ми не так багато часу мали, ми зібрали близько 30 вишиванок, але вони всі
не перевершені, вони всі аутентичні, вони красиві, вони в дуже гарному стані, що важливо. І вони всі як подарунки. Тобто не було жодної речі, які принесли дніпряни, яку б ми сховали і не хотіли сьогодні тут повішати. Вони всі дуже чарівні і достойні. І ми вже з першої години відкриття нашого центру сьогодні почали дарувати їх маленьким україночкам-українцям. Свою вишиваночку отримала 4-річна Настя. Вона разом з мамою приїхала до Дніпра з Донеччини. Наші вишиванки залишились, жаль, в місті Краматорське, тому що ми не все змогли навіть з речей забрати. І просто носили, і носили, і коли в день вишиванки, то обов'язково було. І дитина носив, і на день міста, ну, на всі праздники, ну, і просто коли виходили гуляти. Тому що це якось щось своє рідне, я вам навіть отак можу сказати. Це частина нашої України, частина нашої нації, частина нашої свободи. Для України вишиті сорочки – це ще одне підтвердження нашої незалежності та волелюбності, переконана арт-директорка Дніпровського будинку мистецтв Валентина. Вона – одна з ініціаторок свята вишиванки для переселенців. Потяг до краси, як один із елементів ментальності української, він завжди був присутнім у кожній сім'ї. І кожна мати вишивала, а дівчинка з 12 років, яка ходила на вечорниці, вчилася від старших вишивати. Тому у всіх була колекція вишиванок і святкових, і буденних, і для всієї родини. Вишиті сорочки отримали й дітки, які сьогодні мешкають в одному з дніпровських шелтерів. Я коли одягаю вишиванку, чувствую праздник. Загалом в цьому прихистку отримали вишиті сорочки з півсотні малих. Одяг волонтери створювали спеціально для них. Ці вишиванки, вони були створені працівниками молодіжного театру. Дівчата дуже старалися, збирали тканини, збирали обрамлення. Дуже детально готувалися. На жаль, не було змоги вишити кожну руками, але це максимально наближено до тих вишиванок, до яких ми звикли, тобто приблизно так, як в мене зроблено. Вони білі з червоно-чорними нитками мають. Першу у своєму житті вишиванку отримала Ангелінка. Дівчинці тільки 4 місяці. Її родині вдалося вирватися з маріупольського пекла. Якщо буде все добре, то ми в слідчому году обов'язково одінемо всією сім'єю і будемо носити, радуватися життю. І праздник. Одягнув вишиванку і 7-річний Сашко. Свою рідну сорочку хлопчик залишив у Покровську. Нам дали вишиванки. Ну, коли війна почалась, ми уїхали і забули забрати. Мені подобається фраза вишиванки. Я зразу слідший ход одягну. Та вишиванками свято не обмежилося. Дітям-переселенцям влаштували майстер-клас з українських танців. Зараз дуже важливо пропагувати українську культуру. Наразі вона вже є брендом світовим. Тобто, коли ти чуєш Україна, це має бути бренд. Але цей бренд має бути якимось таким твердим, цікавим, зрозумілим. І тому починати треба справді з дітей. Якщо діти знають, діти люблять, розуміють, діти зможуть донести це і до інших. Наприкінці свята в шелтері діткам роздали смаколики, пряники у вигляді вишиванок. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Знати свою історію та традиції. У Дніпровській творчій майстерні до Дня вишиванки діти малювали традиційну українську одежину. На творчому занятті хлопчики і дівчатка обирали яскраві кольори та малювали орнаменти. Про творчість маленьких художників – далі. Взяли маркери та почали творити. До Дня вишиванки в одній з майстерень Дніпра дітки дали волю фантазії та малювали козаків та україночок у традиційних народних вбраннях. Маленьким художникам від 5 років. На початку занять дітлахам розповідали українську народну казку про козака Івана та його наречену Зоряну, аби надихнути малечу на творчість. Зоряна вишивала йому вишивку і кожним хрестиком вона надавала сили. І коли на нього напала орда, він приклав свої руки до вишивки і відчув все те, що вона туди закладала. То було і про сміливість, і про силу, і про любов до нього від своєї жінки. Надихнувшись казкою, діти почали творити. Так, 6-річна Олександра для вишиванки обрала рожевий та синій кольори. Зображує квіточки та геометричні фігури. Буду рисувати дуби та оберега, і
Волни до берега. А от маленька Зоряна малює свого козака у вбранні, на якому переважають жовтий, блакитний, червоний та чорний кольори. Каже, обрала їх не просто так. Для мене ці кольори традиційні українські. Тут я малюю ромбики з крапочками. Тут воно оберігає від нечисті всякої, щоб воно не залетіло. Я намалювала там орнамент на грудях, і це захищає мого козака. 9-річна Алевтина старанно вимальовує кожний орнамент, бо знає, що кожна рисочка має своє значення. Я полюбляю українські вбрання, тому що для мене вони позначають Україну, історію України та її традиції. Кожен колір чи відтінок має особливе значення та навіть історію чи традицію. Білий колір означає невинність та чистоту. Чорний вважався символом багатства, родючості, а подекуди навіть смутку. Червона вишивка символізує любов, енергію життя та оберігає від лиха. Синій колір – душевного спокою та одужання. Тому, каже мисткиня Ольга Скуратовська, важливо доносити до дітей історію традицій українського народу змалечку. Кожен цвіт у нас приносив либо силу, либо смілость, либо был защитой. И, конечно, что рисовали? Цветы, птиц, рисовали землю, мать нашу, да, рисовали те вот семена, которые сажали в нее, и они прорастали. Какими-то знаками отпугивали зло, какими-то, наоборот, притягивали добро. Вишиванка і понині оберіг та символ українців. У цьому вбранні закарбований генетичний код нашої нації, як незламної та сильної, яка пам'ятає свою історію і передає її від покоління до покоління. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Волонтерські майстер-класи з зануренням в історію вдень та сеанс екстрасенсів вночі влаштовує Музей історії Дніпра. Цими вихідними 21 та 22 травня він прийматиме відвідувачів із незвичною програмою. Кожна зала перетвориться на волонтерську локацію, де можна не тільки подивитись на те, якими справами займаються волонтери, а й самим стати цією надлюдиною. А ще дізнатись про традиції волонтерського руху в нашому місті. Відвідати музей можна попередньо, зареєструвавшись за Google-формою. Посилання шукайте на сторінці Музею історії Дніпра у Facebook. Вартість квитка – 100 гривень. Всі кошти спрямують на потреби Дніпровського координаційного штабу волонтерів. Серед волонтерських локацій буде плетіння сіток маскувальних, буде виготовлення кікімор, створення пальників, будуть також елементи тактичної медицини і збір аптечок, цивільних, військових, виготовлення оберегів. На вході до музею ви отримуєте карту локацій і зможете самостійно подорожувати залами музею, обираючи для себе той вид волонтерської роботи, який вам зараз цікавий. Такі інтерактиви будуть вдень. Ввечері ж на відвідувачів чекає містична вистава під назвою «Екстрасенси в дії». Ніч у музеї стане для дніпрян пророчою. Відвідувачі побувають на прийомі у провісника, стануть учасниками спіритичного сеансу, дізнаються своє майбутнє і отримають шанс позбавитися кармічних гріхів. Квитки теж шукайте у Facebook. Українська легкоатлетка Анна Рижикова здобула срібло в бігу на 400 метрів з бар'єрами. Так бігунка із Дніпра відкрила літній легкоатлетичний сезон 2022 року. Вона фінішувала другою на міжнародних змаганнях, які відбулися в італійській Савоні. Спортсменка поступилася лише місцевій бігунці Айоміді Фолорунсо. Та випередила її на 0,32 секунди. Через повномасштабне вторгнення Росії Рижикова цьогоріч мала лише один старт наприкінці січня на клубному чемпіонаті України в Сумах, а перед цим брала участь у міжнародних змаганнях ще у вересні 2021-го. Попереду в Рижикової етап Діамантової ліги у Бірмінгемі. Там вона також бігтиме на дистанції 400 метрів з бар'єрами. На цьому в мене все. Ще раз вас зі святом, Днем вишиванки. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові. Сьогодні вона єднає українців по всьому світові. Уже близько той день, коли ми одягнемо вишиванки в День перемоги над рашизмом. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну.